Всім привіт! Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні поговоримо про різницю між американською і британською англійською, а саме про різницю у вимові. Раніше я часто думала, що неправильно говорю слова, бо знала їх вимовляти по одному, а мені казали інший варіант. А виявляється, обидва варіанти правильні. Просто один притаманний американцям, інший – британцям. Наприклад, British English – vitamin, American English – vitamin. British English – dynasty, American English – dynasty. British English – caramel, American English – caramel. British English – yacht, American English – yacht. British English – tomato, American English – tomato. Тому, якщо ви хочете сказати, наприклад, речення «Мені потрібні вітаміни», «I need some vitamins» – це буде British English, а в American English – «I need some vitamins». Різниця невелика, але класно знати два варіанти. Так точно не помилитися з вимовою. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».